Інноваційність та дизайн. Майбутнє починається з Siemens. Так, стоп! Ти маєш закохувати нас у Siemens! Це ж Siemens! У комфі! Ось, дивись! Холодильники Siemens з температурними сенсорами. В мене мурашки! А в тебе? Або так. Пральна машина Siemens з технологією iDOS. Майне ліве. А ось кавомашина Siemens із сенсором підтримки температури. Вона робить каву кращу, ніж Алочка. Та ще й Home Connect. Керуй зі свого смартфону. І все це у комфі! У комфі! Number one по домашнім гаджетам.